Про те, що безвіз діє вже 12 годин, дехто ще не знає, які документи потрібні для перетину кордонів Євросоюзу. Про що може спитати прикордонник і про що треба подбати самим пасажирам, аби безперешкодно проїхати в іншу країну, докладніше Аліса Орлова. У прикордонному кодексі ЄС 5 головних вимог для тих, хто перетинає кордон. В'їжджати до країн ЄС дозволено громадянам, які мають біометричний паспорт, обґрунтували мету та умови перебування в ЄС, мають достатньо грошей на подорож до ЄС і назад, відсутні у списку осіб, яким заборонено в'їжджати до ЄС, не загрожують порядку і безпеці. Тепер детально про кожен пункт. Мати закордонний біометричний паспорт або звичайний з візою. Повідомити мету поїздки, куди і навіщо їдете. Перелік документів, про які може запитати прикордонник, такий. Для бізнес-поїздок це запрошення на зустріч. Інший документ, який підтверджує торговельні чи ділові відносини. І мандрівник сам вибирає документ. Для мистецьких акцій – це квиток чи запрошення. Для туризму чи приватних поїздок знадобиться броня в готелі чи хостелі, або запрошення, якщо ви збираєтеся зупинитися у друзів. Зворотній квиток, він не потрібен, якщо ви подорожуєте авто. І маршрут чи план поїздки. Якщо їдете машиною із наметами, тобто ані квитків, ані броні у вас немає, досить усно описати прикордоннику свій маршрут. Довести, що у вас досить грошей на подорож. Для різних країн різні суми, але в середньому на добу треба мати щонайменше 45 євро. Підтвердити, що грошей вистачить, можна так. Показати готівку, броню і квитки, фінансові гарантії сторони, що запрошує, і кредитну картку. Найчастіше досить показати прикордоннику картку міжнародних платіжних систем. У конфліктних ситуаціях вас можуть попросити зателефонувати на гарячу лінію банку і перевірити баланс. Щоб потрапити до ЄС, треба мати незаплямоване минуле. Не пустять тих, хто нелегально працював у ЄС. Лишився в ЄС на довший термін, аніж передбачала віза. Був засуджений в ЄС і депортований на батьківщину. Є у базі Інтерполу чи Європолу, останнім часом подорожував до Сирії чи Ірану. Чи є ви у цьому списку, прикордонник перевірить сам в електронній базі даних. І остання не прописана у кодексі ЄС вимога – це медичне страхування. Але прикордонник може спитати про страховку. А от довідки з роботи про доходи чи з ЖЕКу про нерухомість не потрібні. Безвізовий режим не дає права працювати і жити в ЄС. Аліса Орлова, Анастасія Синіговська. Новини на Першому.